13:30 на годиннику. Час новин на Суспільному. У студії Олена Парай. Мої вітання. І розпочинаємо випуск з останніх даних про коронавірус в області. Цієї доби COVID-19 лабораторно підтвердили у 22 волинян. Офіційно недужих в області станом на сьогодні 698. Розповіла Суспільному головна санітарна лікарка Волині Наталія Янко. Серед недужих – 56 дітей та 157 медиків. Одужало станом на сьогодні 172 людини. Загалом же в Україні нині підтверджено 19 706 випадків COVID-19. Протягом останньої доби лабораторно підтверджено 476 випадків. У Волинській облдержадміністрації відсторонили від роботи директора департаменту соцзахисту Костянтина Нестеренка. Цю інформацію Суспільному підтвердила радниця голови ОДА Оксана Прокопчук-Мовяк. Нагадаємо, на діяльність директора департаменту соцзахисту скаржилися керівники інтернатних закладів області. Директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Костянтин Нестеренко відсторонений від виконання посадових обов'язків. Таке рішення прийняв голова облдержадміністрації відповідно до закону України про державну службу у зв'язку з колективним зверненням керівників інтернатних закладів області, яке набуло значного резонансу засобами масової інформації. Зокрема, стосовно Костянтина Нестеренка порушено дисциплінарне провадження, на час проведення якого він відсторонений від виконання обов'язків за посадою. Це дасть змогу вивчити наявність протиправних дій у діяльності директора департаменту соцзахисту під час виконання ним посадових обов'язків та встановити наявність факту вчинення дисциплінарного проступку. Чому директори інтернатів скаржаться на голову департаменту соцзахисту, розповімо у наступних випусках новин. Поки ж йдемо далі. Сестер-прикордонниць з Устилуга, яких підозрюють у вбивстві новонародженої дитини, відпустили під домашній арешт. Про це розповіла речниця військової прокуратури Західного регіону України Юлія Галущак. Каже, прокурори клопотали про тримання жінок під вартою. Суд вирішив інакше. 18 травня суд врахував ці обставини і змінив міру запобіжного заходу на більш м'який. Саме на цілодобовий домашній арешт на обвинувачених обов'язку носити електронний засіб контролю. Судовий розгляд справи триває, про рішення буде повідомлено згодом. І нагадаємо, наприкінці липня минулого року 21-річна прикордонниця звернулася до лікарів із кровотечею. Медики виявили, що жінка народила дитину, де немовля не розповідала. Згодом слідчі з'ясували, що жінка умисно вдарила новонароджене немовля по голові, у результаті чого дитина травмувалася. Після цього сестра по роділлі, теж прикордонниця, поклала ще живу дитину у поліетиленовий пакет та закопала її на городі. У разі доведення вини підозрюваним по роділлі та її сестрі загрожує від 10 до 15 років в'язниці або довічне позбавлення волі, каже Юлія Галущак. Сьогодні, 21 травня, в Україні відзначають День вишиванки. Свято було започатковане у 2006-му. Відтоді вишиванку славлять кожен третій четвер травня. Лучанка Людмила Завада – одна із тих, хто відтворює давні візерунки на сучасному одязі. Жінка каже, такі вишиванки є ексклюзивними та модними. Спілкувалася із майстриною Тетяна Біскуп. Вперше вишитий стрій побачила на Тернопільщині у радянські часи. Тоді вишиванка не була популярною, розповідає Людмила Завада. Тільки мужні люди носили сміливі вишиванки. І ось там я побачила традиційне українське весілля. І молоду наречену вбрану повністю в борщівський стрій. І той спогад мені, так знаєте, вкарбувався на все життя з дитинства. Якось я розуміла, що вона особлива. Нині жінка опанувала білі прозорі техніки вишивання, лічильну гладь, вишивку хрестиком, мережку. Каже, вчилась у майстрині-вишивальниці Ольги Нарбут. Кожного разу я брала для себе якесь нове завдання, яке вважала, що не зможу, але воно виходило. Це для мене вже хобі, мабуть, але це справа для душі насправді. Це свого роду медитація, це моє перезавантаження.
Людмила Завада показує, як вишивку поєднала із сучасним кроєм в одязі. Українська традиційна вишивка, вона вирізняється з-проміж усіх інших. Вона пригарна. Вишивка може бути модною, тому що, ну дивіться, кожна жінка хоче собі створювати якийсь образ, якийсь неповторний образ. Вишивальниця показує блузу-мальованку. Її зібрала вручну, без єдиного машинного шва. Малюнок на таких блузах існує в єдиному варіанті, каже майстриня. У мене сорочка без уставки. Ця сорочка дає найпишніші збори, ось тут біля горловини. І це все виконувалося вручну, спеціальними нитками, такими міцненькими доволі, там льон з коноплею. От таким ось швом позад голку. Для того, щоб жінці українській підняти руку вгору, щоб він не заважав, робилися ось такі частини, як ластки. Нарешті взір, яким я вишивала. Ця техніка традиційна українська називається колодочки. Це один із видів рахункової гладі, який вишивається у вигляді таких цеглинок. Спершу для цієї вишивки робився малюнок на папері. Кожна мальованка неповторна, бо малюнок більше не повторюється. У мистецькому доробку Людмили Завади візерунки притаманні Подільському, Полтавському, Чернігівському регіонам. До дня вишиванки жінка виготовила сукню з волинським орнаментом. Каже, надихнулась сорочкою з фондів Волинського краєзнавчого музею. Сорочка ця Камінь-Каширського району, початку 20-го століття, вибрала собі ось такий орнамент, який перенесла, трошечки його видозмінивши, адаптувавши, додавши туди двокольорної мережечки. Один із таких маленьких орнаментів із альбому Олени Пчілки. І зробивши ось таку сучасну сукню. І я дуже пишаюся тим, що ця сукня в моїй колекції носить саме ознаки Волинського Полісся. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк. Одразу після випуску новин на Суспільному продовжиться марафон на карантині. Більше ж про важливі події Луцька та області дивіться у випуску о 17:00. До зустрічі.